залити маленько не нажера. Да? Не нажера маленько. Що ти хочеш? Що ти хочеш, маленький? Ти щось хочеш? А ще рано. А ще не. Ні, час не прийшов. Ще півгодинки маленькі. А що ж ти там так сильно хочеш, а? Їстеньке чи що? Що? Чиф змещається щось. Маркус, півгодини почекати, всього лише. Йой, зараз дам, чекай. Та ти літуєш прям? Нічось, йой. Все, я тебе боюся. Ріжу тобі. Огірочка. Да? Будеш огірочок? Так, одною рукою. На.